У дитячого садочка номер 100 під назвою «Гармонія» сьогодні день народження. Багато років він не працював. Нещодавно його реконструювали. Заклад зустрічає дітлахів в святковій атмосфері з піснями, віршами та танцями. Реконструкція розпочалася минулого року. Капітальний ремонт приміщення проводився на умовах співфінансування іноземного інвестора та міської влади. Ремонт у садочку зроблений згідно з усіма європейськими стандартами. У групах облаштовані сучасні ліжка та меблі, збільшена кількість санвузлів. Окрім того, розширили простір для ігор, в якому є навіть дитяча кухня. Благодаря совместному проекту немецкой общественной организации ГИС и Запорожского городского совета прошла полная реконструкция этого здания. На сегодняшний день выполнен капитальный ремонт всего здания, проведены коммуникации, заменены полностью и завезено оборудование для функционирования детского сада. Садочок розрахований на 75 дітей. Наразі набрали 40. Їх будуть доглядати 8 вихователів. Буде діяти 4 групи, з них 2 для дітей з особливими потребами. Нам будуть ходити 6 діток з особливими потребностями. Для таких дітей у нас є пандус, у нас є поручні, у нас достатньо великі приміщення, ігрові, спальні. У нас двірні пройоми більші, ніж стандартні двірні пройоми, для того, щоб дітям було легко, удобно передвигатися. Якщо це дитина з інвалідністю і передвигатися на інвалідній колясці, для дитина не буде затруднительністю в наших приміщеннях. Поки що діти у садочку будуть знаходитися до обіду, бо ще не закінчений ремонт харчоблока. Але вже за місяць заклад зможе розпочати повноцінну роботу. Юлія Пасько, Євгенія Маловік, Юрій Васильченко, ТВ5.